29 червня у Львові відбулося вшанування покровителя міста святого Йоанна з Дуклі, мощі якого було внесено до святині, у якій він служив, храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. Євхаристію очолив єпископ-ординарій Кам'янець-Подільської діацезії Леон Дубравський разом із львівським митрополитом Мечиславом Мокшицьким, а також із братами-бернардинцями, які прибули з різних куточків України та священниками львівського деканату. У своїй проповіді єпископ Леон Дубравський сказав: ну, хочеться бути ближче Яна з Дуклі, тому що він тут 500 правих років тому назад, правда, жив, був, працював, і можна сказати, вдячні ми йому, що він захистив Львів благословінням, коли напали татари, напали козаки, він вийшов зі святими дарами, з монстранцією, і почав благословити їх, і вони затримались і відійшли. Дивіться, наскільки його святість, його любов до Бога і до людей, Господь вислухав його просьби і захистив. На святкування прибули монахи провінції святого Архангела Михаїла, ордену братів менших францисканців в Україні, а також духовенство і вірні латинського і візантійського обрядів. Євхаристію своїми співами прикрасив хор із парафії святої Анни в Полонному на Хмельниччині. Нагадаємо, що святий Іван з Дуклі помер у 1484 році у Львові. Після його смерті віряни помітили, що за його заступництвом відбуваються зцілення та чуда. Ян з Дуклі був беатифікований у 1733 році папою Климентом XII, а у 1739 році папа Климент XII оголосив його патроном Польщі, Литви та Русі. Згодом святий Ян з Дуклі став покровителем Львова. Акт канонізації святого з Дуклі здійснив у 1997 році папа римський Іван Павло ІІ. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Тяло Христуса, тяло Христуса, тяло Христуса. В особливий спосіб хочу подякувати сьогоднішньому целебрансу ксьонцю Леону, єпископу Леону Дубравському, за Євхаристію, за проповідь. Він це вчинив з великою радістю, бо це учень святого Йоанна з Дуклі, і він також з цього ордену, ордену францисканців, пізніше побачимо його також сьогодні в цю одягу францисканців. Також дуже дякуємо, єпископу Леоне, за твою присутність і молитву. 1 липня єпископ Леон святкує 75 років народження. В цьому році також, і також в цьому році святкує 25 років єпископства. І з цієї нагоди бажаємо тобі багато радості, миру, любові, здоров'я, щоб ти надалі міг служити нашій католицькій церкві в Україні і не тільки. Бенді Пафальоніус Христус і Марія завжди дівіця, правда? Пінкне то привітання. Ну, хочеться бути ближче Яна з Дуклі, тому що він тут 500 правих років тому назад, правда, жив, був, працював, і можна сказати, вдячні ми йому, що він захистив Львів благословінням, коли напали татари, напали козаки, він вийшов зі святими дарами, з монстранцією, і почав благословити їх, і вони затримались і відійшли. Дивіться, наскільки його святість, його любов до Бога і до людей, Господь вислухав його просьби і захистив. Якщо ми молимося з любов'ю, Бог вислухає наші просьби. Якщо в нашому серці немає до кінця любові, прохання Бог не може вислухати. Тому що Бог є любов. І Бог завжди вислуховує. Вислуховує тих, котрі люблять його і ближнього. А Матка Божа, ні.
то цілує Матки Божої митрополіта за те, що подарував мені. Дуже дякую. Такий презент, але то Матка Божа, то не святий Францишек таки подарував, а Матка Божа. Господи, помилуй. Господи, Христе, почуй нас. Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже.